Реформа децентралізації приносить на Чернігівщину плоди і гроші. В області вже працюють 33 об'єднані територіальні громади. Ще 4 чекають на перші вибори наприкінці грудня. У п'ятницю керівники деяких ОТГ, а також очільники міста та області хвалилися досягненнями перед представниками іноземних посольств. Якраз ми збираємо голів новостворених об'єднаних громад, для того, щоб вони поспілкувалися з тими керівниками громад, які вже відпрацювали там 2 роки, і розуміли, де які напрямки їм треба використовувати для того, щоб залучити в громаду якомога найбільше коштів. Для мене критерії є найголовніше – це робочі місця, це залучення іноземних інвестицій, це створення підприємств, це коли молодь буде лишатися в містах, в селах працювати, коли вона буде бачити майбутнє своє в Україні. От до того тренду поки що ми не дожили. За даними Міністерства регіонального розвитку, за темпами децентралізації Чернігівщина посідає 3 місце по Україні. ОТГ покривають більше половини площі області. З державного бюджету на створення і розвиток громад виділяються чималі кошти, які до того ж економно витрачаються завдяки системі ProZorro на будівництво нових і капітальний ремонт старих об'єктів соціальної інфраструктури, приміром, ЦНАПів. Треба говорити мовою цифр. Якщо бюджет до об'єднання складав 6 сільських рад, які стали на шлях об'єднання близько 5 мільйонів, то рік, який закінчується 2017, ми його бачимо десь в цифрах 37-38 мільйонів. Це говорить само за себе, і я думаю, тут не треба ніяких коментарів. На 2018 рік об'єднаними громадами вже подано 422 проєктні заявки. Серед них – створення футбольних полів зі штучним покриттям, будівництво житла для дітей-сиріт, підтримка медицини в регіоні тощо. Частку коштів для їх реалізації нададуть Державний фонд реконструкції та розвитку і Європейський Союз.